Насправді, прообраз оцієї медичної реформи, яку нам нав'язує влада, ми бачили нещодавно в Острі на Чернігівщині. Перевели Остерську районну лікарню на місцевий бюджет об'єднаної громади. В результаті люди півроку вже не отримують зарплату. А для того, щоб виплачувати зарплату, треба скоротити половину персоналу або закрити лікарню взагалі. Отак, як в Острі на Чернігівщині, це будуть результати медреформи по всій Україні. Бо місцеві бюджети не повинні оплачувати зарплату лікарям, вчителям. Це повинна бути державна політика. Це повинен оплачувати державний бюджет. Завдання місцевих бюджетів, комуналка, труби, лампочки в під'їздах, дитячі площадки і так далі, так далі. І що в рамках этой же темы государство не может обеспечить лечение онкобольным. Людям нужно выезжать за границу, чтобы сделать трансплантацию. В Україні це не дозволяє зробити презумпція несогласия. Як ви відноситесь до того, щоб відмінити цю норму? Ми вважаємо, що безумовно це має бути рішення рідних і близьких, тих, хто повинен дати свої органи на трансплантацію. Але коли ви кажете, що в держави немає коштів на лікування онкохворих, на трансплантацію, чому нема коштів? Тому що закуповуємо вугілля в Америці чи за кордоном. Якби закуповували власне вугілля, якби замість зерна торгували продукцією переробки, якби в кожному сільському дворі була корова і молоко до корови, тоді були б і гроші на все на світі. Економіку піднімати треба, робочі місця треба створювати, менше купувати імпортного, більше купувати українського, щоб наші люди мали роботу, зарплату і нормальні пенсії. І тоді будуть гроші на соціалку, на медицину, на освіту, на ремонт доріг і на все завгодно.